У відкритому міському турнірі «Сандбол» бере участь спортсмен не тільки з Хмельницького, але й інших міст України, розповідає головний суддя змагань Ганна Юськова. Участвує 5 команд старшої вікової категорії, 5 команд меншої. Старшої категорії – це Харків, Тернопіль, Волочиськ, Кам'янець-Подільський, а також Хмельницький. Молодша категорія – це Хмельницький 2, Хотин до нас приїхав, Кам'янець-Подільський, Волочиськ і Красилів. Першим грають молодші команди. У протистоянні команди з Хмельницького та Волочиська з рахунку 8-4 перемагає друга команда. Учасниця змагань Хмельницького Анастасія Варварів розповіла, перша гра була важкою. Вони дуже сильні і нам було тяжко грати проти них. Вони б'ються, пихаються, штовхаються, і ми просто не можемо ніяк. Анастасія додає, на наступних іграх налаштовані тільки на перемогу. У мене ще день народження, мені 10 років, і я хочу, щоб ми виграли спортивні ігри. Учасниця змагань з Волочиська Катерина Албанська каже, перемогли завдяки злагодженій роботі команди. Готувалися, повороти кидали, обігрували, там стояли в захисті. Завтра, 18 січня, відбудеться фінал та нагородження спортсменів, розповідає Ганна Юськова. Будуть визначені кращі гравці, кращі воротарі. Команди будуть нагороджені не лише призами, а також кубками, грамотами, медалями і солодощами. Андрій Гімений, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.